З осені Староушицька громада тісно співпрацює з відомим хмельницьким веломандрівником Сергієм Толстіхіним, розповідає Анатолій Тимчук. І додає, напрацювали туристичний веломаршрут територією громади, який презентують цього сезону. Хочуть пробний такий маршрут запустити з зеленими садибами, домовитися. Там 2-3 дні вони тут проживають і по цьому веломаршруту тут їздять, катаються, такі цікаві різні, ми їм вже напрацьовуємо пропозиції, чи можна їх зацікавити, розважити і їдуть. Оце такі в планах є перший такий маршрут в нашу громаду, щоб не просто приїхати, подивитися і поїхати, а щоб хоча б на ніч, на дві вже затриматися і не тільки Баку подивитися. Внутрішній туризм, незважаючи на безліч культурних пам'яток та цікавих місць, на Хмельниччині розвинений слабо, каже активіст Сергій Толстіхін. І додає, разом з однодумцями хоче змінити це. Разом з нашими партнерами і друзями з Старої Ушиці ми робимо пілотний проект, один з зелених маршрутів, який буде називатися «Легенди Понизя». Ми його плануємо зробити велосипедно-водний, тобто там теж буде частинка ділянки пройдена судном. І будемо запрошувати різні туристичні групи, щоб вони приїжджали і, власне кажучи, проїжджали цей зелений маршрут, принагідно вітаючи в різні цікаві місця. Як от до пана Миколи Продивуса, який там вирощує лікарські трави, дуже велике підприємство. І ми з ними розробляємо концепцію такої трав'ярні. Також цей регіон славиться своїми винними традиціями, сирами. І ми плануємо, що турист зможе заїхати в кожну з цих локацій, зробити якусь дегустацію, ну і лишити кошти. Окрім туристичного маршруту, відпочивальникам у Староушицькій громаді планують з травня пропонувати і такий туристичний продукт, як велоквест, розповідає далі Сергій Толстіхін. Різні групи відпочивальників, які вже відпочивають там на Дністрі, вони в рамках урізноманітнення свого відпочинку зможуть купити цей продукт і розбитися, наприклад, на дві групи або одна група буде. І з велосипедами вони будуть їздити від локації до локації, розгадуючи різні загадки, розв'язуючи різні квести. Такі квести є дуже популярні в Європі. В нас вони не дуже розвинені, і ми зараз власне цим займаємося. Окрім розвитку велосипедного туризму, в Староушицькій громаді сьогодні задумалися і над створенням туристично-лікувального комплексу, каже Анатолій Тимчук. Зараз не зрозуміло, що буде з цією районною лікарнею. Та вона сьогодні існує, там вона вже не в таких об'ємах, як раніше було, і там корпус поліклініки, інфекційного відділення просто стоїть не зайнятий. І от ми зараз так пробуємо пропонувати залучити якісь інвестиції під якийсь приватний бізнес, під якийсь, можливо, такий туристично-лікувальний комплекс. Тобто, я думаю, що якась перспектива в цьому теж є. Нагадаю, Староушицька громада об'єднує села на берегах Дністра з унікальними природними ландшафтами, які приваблюють туристів з усього світу. Крім того, на території громади розташоване одне із природних чудес України – урочище Бакота та пам'ятка культурної спадщини – Бакотський скельний монастир. Неля Шпулак, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.